саме радісне, саме світле свято, світле Христове Воскресіння для кожної душі, для кожної людини. Ми дуже-дуже його чекаємо. Молилися, постилися, ходили на службу в міру своїх сил і можливостей. І дуже раді, що ми, слава Богу, дочекалися цього дня. Це свято для мене, це світле свято Воскресіння Христове і сімейного такого, сімейної зустрічі. Всі приїжджають, всі зустрічаємося. Світле свято, радісне. Монашеський, іночеський, діяконський чин, веспред церковний благоукрасителе, благожертвователе, строителе, святий обители сія, вас і всіх православних християн, да пом'яне Господь Бог во царстві своє, всегда нині присно. Світлого Христового Воскресіння
і кожен вітається такими прекрасними словами «Христос воскресе!». Всігда не забувайте благодарити Господа, тому що Він воскрес, щоб спасти нас і щоб побідити гріх, щоб побідити смерть. Звичайно, що кожна людина, вона помирає лише тілом, але живе душою. І нехай наша душа всігда голосно і радосно воскликує «Христос воскресе!». Пасхи.